Привіт! Ви на каналі платформи Хорошоп. Мене звати Христина, я маркетолог цієї компанії. І, друзі, в нас вийшла нова функція «Оптова ціна за кількість». Це така функція, яка дозволяє продавати товари за оптовою ціною при покупці декількох одиниць товару. І в цьому відео я вам розповім про цю функцію більш докладно. Навіщо вона потрібна, як її налаштувати та як вона буде відображатися для покупця. Тож, якщо вам ця тема цікава, дивіться до кінця і поїхали! На сторінці товару під ціною буде відображатися інформація про те, що при замовленні певної кількості одиниць товару доступна оптова ціна. На прикладі, можна придбати вже від 5 одиниць зі знижкою. А по кліку будуть відображатися всі рівні цін. В каталозі при наведенні на товар під головною ціною також буде відображатися список з рівнем цін за опт. І у кошику це буде виглядати ось так. На прикладі нашого магазину оптом можна купити товар від 5 одиниць. Я плюсую до 5 товарів. І ви можете бачити, як відбувається перерахунок ціни. Тепер одна одиниця коштує, в моєму випадку, 18 тисяч замість 20. Якщо брати більшу кількість, наприклад, 10 товарів, то кінцева ціна також перерахується. І ціна за одну одиницю, відповідно, буде меншою. Якщо покупець обирає лише одну одиницю, то в кошику чи на сторінці оформлення замовлення йому буде запропоновано додати ще кілька одиниць, щоб отримати знижку. При натисканні на повідомлення до кошику автоматично додається потрібна кількість товарів. Ось так буде виглядати підсумкова ціна для покупця, а ось так для менеджера магазину. Тепер давайте розглянемо, як додати товару оптову ціну. Для цього переходимо в адмінпанель Хорошопу, далі в розділ «Товари» і обираємо товар, для якого хочемо встановити оптову ціну за кількість. Натискаємо на кнопку «Додати оптову ціну». У вас з'явиться друге поле під ціною – «Ціна при замовленні від». І тут ви можете вказати один або декілька рівнів оптових цін. Наприклад, від 10 штук ціна за одну буде 16 тисяч, а від 20 ціна знижиться до 14 тисяч за одну одиницю. Після того, як ви все прописали, не забудьте натиснути «Зберегти». Якщо вам ця функція не потрібна, ви можете її самостійно відключити. Для цього переходимо в «Загальні налаштування». Далі спускаємося до розділу «Каталог» і прибираємо галочку навпроти поля «Оптові ціни». І таким же чином ви можете включити її назад за необхідністю. Після не забудьте «Зберегти налаштування». Оптові ціни можна також масово імпортувати за допомогою Excel-файлу. Якщо експортувати товари зі свого інтернет-магазину, то ви побачите нові колонки з оптовими цінами. Також їх можна передавати через API. При API експорті або імпорті в параметрах продукту буде додано ще одне нове поле. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, сміливо задавайте їх в нашій службі підтримки. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Я з вами прощаюся до наступного ролику.